Змагання за Кубок України з регбі-7 розпочав клуб Хмельницького «Еволюшн 7» та команда Київської області. На другій хвилині гравці «Еволюшн» зробили першу спробу і впродовж зустрічі були результативнішими від суперників. Перший матч Кубку виграли хмельничани 47-7. Команда сильна, молода, з амбіціями, вони завжди стремляться виграти, але наша команда чуть на порядок сильніша. За Кубок України з регбі-7 змагаються 7 чоловічих команд, у тому числі і минулорічні володарі головної нагороди змагань «Харківський Олімп». Хмельницьку область представляють дві команди, які зараз на полі – це «Еволюшн Севенс» та «Поділля». У цій зустрічі перемогли гравці «Еволюшн». Президент Федерації регбі Хмельницької області Олег Плахотнюк каже, клуб «Еволюшн Севен» – команда з досвідом, тоді як «Поділля» вдруге бере участь у Кубку України. «Еволюшн Севенс» – це наш флагман, це лідер сімки на Україні і, зрозуміло, Хмельницькому. Команда – срібний призер трьох останніх чемпіонатів, фіналіст Кубка останніх 5 років, вигравала команда ця Кубок трошки раніше, в 12-му і 10-му році. І команда «Поділля» – це наша друга команда, яка в цьому році дебютувала у вищому дивізіоні з регбі-7. Кожна з семи команд впродовж змагань мала 3-4 зустрічі. У цьому дербі поміж харківськими командами «Олімп» і «Легіон» перемогли гравці «Олімпа» з рахунком 40-0. «Олімп», каже головний тренер хмельницької команди «Еволюшн 7» Олександр Мігунов, і в Кубку, і в чемпіонаті України основний конкурент його підопічних. Ми вже 10 років десь приблизно конкуруємо за нагороди вищого гатунку. Приємно, що є така команда, з якою можна конкурувати, з якою завжди зупекла боротьба. Ми завжди зустрічаємося в фіналі. Ми маємо велике бажання його виграти в Хмельницькому, лишити Кубок у Хмельницькому і щоб наші вболівальники порадувалися за нас нашими перемогами. До фіналу змагань вийшли 4 команди, а за кубок змагалися Хмельницький «Еволюшн 7» та Харківський «Олімп». З рахунком 12-7 переміг «Олімп». Счет победам не ведем. Ми не рахуємо перемоги, але це вже не перший наш Кубок України. Ми їхали в Хмельницький за ним. Хмельницькі суперники – одна з сильніших команд українського регбі. Ми в попередньому турі чемпіонату України в Харкові програли і хотіли взяти реванш, виграти тут. Виграти тут. Бронзовими призерами Кубку стала одеська команда «Лідерс», яка з рахунком 28-0 перемогла одеський політехнік. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».